Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та наші дитини. А розгорни зошит. Запиши сьогоднішнє число та, будь ласка, пропиши каліграфічну хвилинку. Вона зображена на екрані. Ну що, готові? Продовжуємо працювати далі. Виконай ділення з остачею. 9 поділити на 4 буде, звичайно, 2 та остача 1. 12 ділимо на 5 буде, молодці, 2 і остача 2. 44 ділимо на 7 дорівнює, так, 6 і остача 2. 55 розділити на 9 дорівнюватиме, 6 і остача 1. Наступні. Згадай, скільки кілограмів в одній тонні? Правильно, 1000. Скільки кілограмів в одному центнері? Молодець, 100. Скільки ж центнерів в одній тонні? Тільки 10. Скільки грамів в одному кілограмі? Молодці, дійсно, 1000. Наступне. Запиши в тоннах кілограми. Скільки ж тонн у 3000 кілограмів? Правильно, 3000 кілограмів – це 3 тонни. У 50 центнерах. Це 5 тонн. 3000 кілограмів – це буде, звичайно, 30 тонн. Молодці! Вам треба записати, скільки ж грамів у кілограмах. Скільки грамів у 7 кілограмах? Правильно, 7000 грамів. 12 кілограмів – 300 грамів. Скільки буде грамів? 12300. 3 кілограми, 15 грамів. Скільки грамів буде? Три тисячі 15 грам. Молодці, вам вдалося. Давайте з вами зараз спробуємо знайти значення виразів. У своїх зошитах запишіть слово «приклади», номер 197. І запишіть дії з іменованими числами. Можете зупинити відео, якщо потрібно. Продовжити, коли будете готові. Розглядаємо. 11 метрів 7 дециметрів поділити на 3. Дивимося. Це в нас буде позначати 11 метрів 7 дециметрів 117 дециметрів. Ділимо на 3. Що ми робимо? 117 ділимо на 3. Розглядаємо, скільки цифр буде в частці. Порівнюємо 1 і 3. Звичайно, 1 буде меншим, тому 1 не може бути першим неповним діленим. Беремо першим неповним діленим 11. 11 ділиться на 3. Звичайно, значить, першою цифрою в частці буде позначатися в нас десятком. Значить, в частці буде 2 числа. 11 ділимо на 3. Буде в нас 3, 3 множимо на 3 буде 9, 11 відняти 9 буде дорівнювати 2, зносимо 7, буде 27, 27 поділити на 3 дорівнює 9, 9 помножити на 3 буде дорівнювати 27, відняли, є в нас, тобто в нас 117 дециметрів поділити на 3 буде дорівнювати 39 дециметрів. Наступне дивимося. А 39 дециметрів – це в нас скільки буде
метрів і дециметрів. Звичайно, 3 метри – 9 дециметрів. Наступне – 150 метрів поділити на 6. Ми з вами розділяємо 150 на 6. Шукаємо перше неповне ділене. В нас є перша цифра – це 1. 1 менше, ніж 6, тому воно не може стати першим неповним діленим. Беремо з вами 15. Якщо 15 нас ділиться на 6, то ми можемо сказати, що в часті буде 2 числа. 15 поділили на 6 – буде 2. 2 помножили на 6 – буде 12. 15 відняти 12 буде дорівнювати, звичайно ж, 3. 3, 0 зносимо, 30 ділимо на 6, буде дорівнювати 5. 5 множимо на 6, дорівнює 30. Перевірили, вийшло. Отже, 150 метрів поділити на 6 буде дорівнювати 25 метрів. Наступне, 20 кілометрів, 130 метрів поділити на 3. Ми з вами переводимо 20 кілометрів 130 метрів у метри. 120 130 метрів поділити на 3. Отже, 20 130 метрів, так, ми ділимо на 3. Розглядаємо і знаходимо перше неповне ділене. Перша цифра у нас у діленому буде двійка. 2 менше, ніж 3, тому воно не поділиться. Значить, беремо другу цифру. 20 – це перше неповне ділене. Отже, 20 поділити на 3 ми можемо з вами зробити. Скільки буде? Звичайно, буде 6. 3 множимо на 6 – буде 18. Віднімаємо. 20 мінус 18 буде дорівнювати з вами 2, знаємо. Так. Будь ласка, що ж ми робимо далі? Далі нам треба знести одиничку. 21 ділимо на 3 – буде 7. 7 множимо на 3 – буде 21. Перевірили. Виходить. Далі ми зносимо трієчку. Чи можемо 3 поділити на 3? Звичайно, можемо. Буде по одному. 1 множимо на 3 – дорівнює 3. Значить, 3 мінус 3 – дорівнює 0. В нас лишився ще один 0, ми його просто дописали. Тому 20 130 поділити на 3 дорівнює 6710 метрів. Наступне. Радіус кола з центром в точці С дорівнює 3 см, а радіус кола із центром в точці П дорівнює 4 см. Яка ж відстань між точками А і Б? Якщо в нас діаметр буде дорівнювати двом радіусам, то спочатку, щоб знайти довжину, нам треба знайти спочатку діаметр першого кола, потім діаметр другого. Щоб знайти діаметр першого кола, нам треба з вами 3 см додати 3, або 3 помножити на 2, дорівнює 6 см. Це діаметр першого кола. Далі нам треба знайти діаметр другого кола. Ми з вами знаємо, що його довжина дорівнює 4, так, тобто радіус дорівнює 4, і в нас виходить 4 плюс 4, або 4 помножити на 2, дорівнює 8. Це буде діаметр другого кола. Додаємо 2 діаметри, і буде у нас з вами АБ дорівнювати 6 см плюс 8 см, і дорівнює 14 см. Відповідь. Відстань між точками А і Б дорівнює 14 см. Наступне. Залежно від того, які за величиною кути є в трикутнику, він має свою назву. Трикутник, що має прямий кут, називають прямокутним. Ми бачимо прямі кути. Трикутник, що має тупий кут, називають тупокутним. Трикутник може мати тільки один тупий або один прямий кут. Можемо сказати, що такі кути будуть називатися тупими. Якщо в трикутнику всі кути гострі, то його називають гострокутним. Назви номери прямокутних трикутників. Прямокутні трикутники
під номером 4 та 8. Номери гострокутних трикутників. У гострокутного трикутника мають бути всі кути гострі. Тобто це в нас буде номер 1, 7, 5, 6. Номери тупокутних трикутників, звичайно, це в нас буде 2, 3 та 9. Дякую за увагу! Ви молодці! Я вами дуже пишаюся!